Сьогодні у соляній кімнаті перші відвідувачі. Люди розповідають, раніше, аби полікуватись випарами солі, доводилось їхати далеко за межі міста. Я десь вичитав, що тут таке є, я не знав, я вичитав і з великою задоволенням сюди приходжу. Солі, думаєте, вам допоможуть дихати? Думаю, поможуть. Помагає всім. Ну, для того зроблено, щоб людям допомагало. І люди звідси виходять задоволені. У мене бронхи, бронхіальна астма. О. Ну, і я дуже рада, що відкрили таку кімнату. Дуже. Бо то, по-перше, оздоровче і безкоштовно. Соляна кімната – унікальний немедикаментозний лікувально-профілактичний засіб. Один із методів лікування заснований на використанні природного мікроклімату печер, соляних шахт, гротів, розповідає завідувач відділення соціально-побутової реабілітації управління соціальної політики Уляна Фещак. Ці іони натрію хлору, які розвиваються в повітрі, людина вдихає. Відповідно, осідає присмак солі на губах, у роті, очищає легені. Перші 2-3 сеанси, вони є випробувальні, починається трошечки загострення кашлю, таких симптомів, потім воно проходить. Попробували на собі, справді такий ефект ми відчули. Пройти терапевтичний, адапційний та загальні сеанси зможуть безкоштовно соціально незахищені та одинокі тернополяни, які перебувають на обліку управління соціальної політики. На даний момент в протериторіальному центрі постійні та періодичні послуги отримують більше тисячі городян. Але ми можемо обслуговувати ще більше, тому запрошуємо усіх – пенсіонери, інваліди, люди, які відчувають себе одинокими, от, власне, і одинокі, і просто ті, які відчувають себе одинокими і самотніми. У нас є, окрім тих послуг, які ви сьогодні бачили, у нас ще є клуби за інтересами, де можна поспілкуватися, де людям, які не бачать, як можна себе реалізувати вже в цьому житті, можна приходити і знайти себе тут, власне. Це доповнює ряд додаткових послуг, які раніше надавалися населенню Тернополя. Сьогодні у нас вже діє соціальна їдальня, соціальна перукарня, кабінет масажу, кабінет психолога, кабінет по ремонту одягу. Сьогодні ми ще зробили, відкрили кімнату, яка називається галокамера або соляна кімната. Сподіваємося, що вона допоможе буде сприяти в лікуванні наших соціально захищених категорій населення. Додаткових коштів на відкриття соляної кімнати з бюджету міста не затрачали, стверджує міський голова. Усе вдалося облаштувати за гроші, виділені для управління соціальної політики міськради та гроші меценатів.